Сейчас я гляну. Это я только что вырвала. У вас что? Вырвали, я понял. У тебя что, батя? Что у тебя? У тебя что? У меня легкое. На телефон керівника поліції міста Корохово надійшло повідомлення від місцевих мешканців про те, що під час артилерійського обстрілу міста Красногорівка на власному подвір'ї отримала тілесні ушкодження літня жінка. Отримала у вигляді оскольчатого відкритого перелому зап'ястя та кисті руки. Прийнято рішення керівником про висування в місто Красногорівку евакуаційної групи «Білий Янгол», де на місці була надана медична допомога. Переломана, да? Да. Зараз ми тут. Ставайте, давай, машину можете. Вот так, Віталіч, подержать. Тихо. Ну так, ложите. Алло. Здравствуйте, говорите быстрее. Забрали уже старику. Лучше так. Да иди, пожалуйста. Наверное, буду рвать. Давай. Опа. Молочек. Тихо. Под нее. Садись, мать. Вот внизу еще одну. Вот. Две. Опа! Все, бросай. Где мне нужен? Давай, проходи. Ты рядом, поддержка там. Проходи сюда. Все, Виталич, едем. Кости целые, черепа, понял? Крови нету. Ложись, родная, ложись. Красногоровка, правая нога, ступня тоже у нее. А ну давай, бери на руки себе. Да, перелом травматический, предплечья, пальцы оторваны. Давай, два, три. Опа! Капочек. Жінка евакуйована разом з чоловіком до Курахівської міської лікарні, де вже на місці була надана кваліфікована медична допомога. Наразі подружня пара перебуває у безпеці.